11 слухачам розповідають, як відрізнити критичну кровотечу від некритичної. Це курс згідно з міжнародними стандартами, також наш курс відповідає порядку надання домедичної допомоги. Це наказ, який був затверджений МОЗ, там 29 порядків надання, і саме порядок надання домедичної допомоги при кровотечах ми сьогодні будемо вивчати. Перший етап тренінгу – тампонада. Її застосовують, коли немає можливості накласти турнікет, говорить інструкторка Тетяна. Учасники по черзі відпрацьовують дії на манекені. З умовної рани тече червона рідина, імітуючи пульсацію крові при пораненні. Відкрита рана, вона наче і розуміє, що то макет, але все ж таки, що то не кров, а червоного кольору просто рідина, що це якась симуляція, але факт того, що ти шукаєш довго і тампонуєш навіть не справжню рану, але якась схожа на справжню, ну це неприємно, ну, і трохи страшно. Але знати та вміти це необхідно, підсумовує Павло. Наступний засіб зупинки кровотечі – ізраїльський бандаж. Його накладають спочатку кожен сам собі, потім на кінцівки напарника. Ось тут буде зручно крутити. Зараз буде боляче, я просто показую. Тетяна демонструє присутнім, як не дати померти від кровотечі людині з пораненням шиї. Приматую, да? Тиск, так? Ось так. Подивитись, в залежності від того. Ірина на подібному заході вперше. Жінка говорить, що ці знання їй необхідні, бо живе в населеному пункті неподалік Очакова, який мало не щодня обстрілюється. Дуже необхідно. Чому? Ну, тому що у нас зараз життя таке. І ми не знаємо, наскільки це все затягнеться. Фінальний етап курсу – турнікет. Спочатку ознайомлюються з його будовою, потім учасники його складають-розкладають. Після навчаються накладати. Тетяна говорить, подібні тренінги планують і далі організовувати двічі на місяць. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.